Я старший майстер, у мене в підчиненні 3 лісника і 2100 гектар лісу під охраною. О, ну ви розумієте, соснин таких, це от такі треба сосни. Бачите, якось ось стоїть, і вже десь 150 літ оце місце. Це корпус із улья. Там стоять пару рамочок. То есть вы потом вместе с корпусом забираете их, да? Да, пчелы, улей, ловушку на место. А онук росте, но уже с дедом пасеку дивиться. Онук росте, и у меня одна надежда, вы знаете что? И это дуже больно. Это дуже больно. Вот я дивлюсь, о, ну и не вечный я, а хотелось бы оставить. Після себе ж, ну так, щоб воно залишилося, передати оце, цього.